Під стінами Хмельницького ліцею номер 17 понад 200 абітурієнтів. Нині вони прийшли на обов'язкове ЗНО з української мови та літератури. Перед аудиторією – реєстрація і повторна перевірка документів. Паспорт. В поцінках я маю підтвердити золоту медаль. Це не дуже легко. Я спробувала перше ЗНО. І, звичайно, це не просто, тому що те, як ти готуєшся, ти ніби робиш ті тести і думаєш, да, це не важко. Але коли ти пишеш це в аудиторії і розумієш, що цей день настав, то це абсолютно нелегко. І ну, перебороти свої страхи, це хвилювання, усьому велика проблема. Не хвилюєтеся? Ні. Ну не здам так, не здам, Боже. Піду кудись на роботу. Професія вже є. То чому би на роботу не піти? А яка у вас професія? Автослюсар з ремонту автомобілів, токар. Старші інструктори отримали запаковані завдання. Сьогодні працюю старшим інструктором. Вже не вперше. Моя робота вже має доволі великий стаж від самих витоків і початків ЗНО. Цього року ми будемо мати трохи певні зміни, тому що я так вважаю і думаю, що активну участь будуть приймати випускники коледжів і професійно-технічних училищ. Ось, я думаю, що в них все буде гаразд, вони інформовані, тому що вони приймали участь в пробному ЗНО. Абітурієнти писатимуть тестування з української мови та літератури. На це виділено 180 хвилин. За цей час вони мають виконати 57 завдань і написати твір. Максимальна кількість балів, яку можуть набрати абітурієнти – 104. Ці двоє абітурієнтів, котрі переплутали адресу пункту тестування, прибігли у Хмельницький ліцей номер 17 за 10 хвилин до початку іспиту. Кількість присутніх мала бути 235 чоловік, відсутніх – 14 чоловік. Допуск до ЗНО відбувся без зауважень. Один учень забув своє посвідчення особи, тому до здачі ЗНО допущений не був. Неявка на тестування, запізнення чи відсутність необхідних документів припиняють вступну кампанію для абітурієнтів. В день тестування чи протягом 5 робочих днів з дня проведення тестування абітурієнт, який з певної поважної причини пропустив дане ЗНО, повинен подати довідку, яка пояснює причину його відсутності. Якщо це хвороба, то це повинна бути медична довідка, завірена ЛКК. Нині в області мали можливість скласти ЗНО 4505 випускників коледжів і закладів профтехосвіти. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.